Всім привіт! Хто з нам к нам приєднався? Я вибачаюся за запізнення, але у нас були технічні моменти. Зараз ми запросимо на ефір першого спікера. Доброго вечора, Ірина Олександрівна. Я дуже, дуже засмучена, що ми трошки пізніше вийшли в ефір. Я сподіваюся, що я ніяк не вплинула на ваші справи. Я дуже рада вас бачити. Дякую вам за те, що ви являєтесь початківцем в нашій справі. Ось, я дуже рада, що ми починаємо саме з вас. Я хочу представити нашого першого спікера. Це Раковська Людмила Олександрівна, наш харківський лікар, педіатр, яка являється засновником центрів Help Kids. А також вона являється кандидатом медичних наук, доцентом кафедри педіатрії Харківського національного університету Василя Назаровича Каразіна. Сьогодні ми поговоримо про тему сна. Сон для дітей дуже важливий, так що я даю вам слово, я з радістю вас сама послухаю. Будь ласка. Доброго дня, Марина. Технічні складнощі подолали. Тепер все буде нормально, я так думаю. Як мене чути, як видно, хто нас там слухає? Скажіть, будь ласка, поставте якісь плюсики в коментарях, якщо все добре. І почнемо, не будемо гаяти час. І тому дякую за представлення. Мені тема дуже цікава. І я займаюся вже кілька років цією прицільною темою, консультую мам по сну, і маю дуже багато вже досвід, і дуже багато мам, які покращили сон своїх діточок, і це не так складно і не так важко, як здається. Але сьогодні в мене така тема, яка об'єднує сон з розвитком, бо Family Club мрія, мечта займається тим, що допомагає діткам нормально розвиватися. І ми всі знаємо, як... Що... Трошки звук проскакує, то чутно добре, то трошки нижче, так. Ну, я в наушниках, не знаю, може їх зняти, але давайте я їх зніму. Зараз добре було. Щось висне, не знаю, у мене повністю. Тобто, в нас є такі критерії, по яких ми оцінюємо, нормальна дитина розвивається, чи є якісь проблеми. І одним із таких важливих критеріїв, які ми відслідковуємо, це фізичний розвиток. Звичайно, кожну дитинку маленьку ми зважуємо, змірюємо її зріст, порівнюємо зі шкалами і розуміємо, як вона, чи має проблеми, які чи ні. Далі, що ми відстежимо, це моторні навички, дрібна моторика або крупна моторика. І це теж нам дуже важливо, в який термін дитина опановує ті чи інші навички. І це теж нам дозволяє розуміти, чи все ладно з дитиною, чи ні. Далі, когнітивний розвиток. Це теж ми, звичайно, відслідковуємо. Предмовленевий, мовленевий розвиток. Соціальний, емоціональний. Як дитинка з нами комунікує, як вона вчиться це робити. І це дуже-дуже-дуже важливо. І що об'єднує оце все? І що таке є, що може впливати на покращення або погіршення цього розвитку? І це сон. І коли вже зрозуміли, наскільки той сон важливий, то тому почали приділяти більше уваги. Здається, що це така природня штука, яку не потрібно там щось таке спеціальне робити. Але є діти, звичайно, їх більшість, які самі все налагоджують. Вони і самі налагоджують грудне годування, вони пристосовуються до мами. Вони самі якось там, получається, в них засинати з допомогою мами, або навіть і без допомоги мами. Вони самі там опановують якісь навички.
садочки, і це не має ніяких проблем. І таких дітей більше. Більше половину, які не потребують ніякого нашого втручання. Або потребують лише таке environment, таке навколишнє середовище потребують, правильно. А є діти, яким все дається важко. І грудне вигодовування і потребує якоїсь корекції, якісь порад спеціалістів. І якісь моторні навички потребують, чи там яких корекцій. Так, сон потребує якогось втручання, якихось порад спеціалістів, щоб це було краще. Бо вже давно з'ясовано, що поганий сон, він дуже впливає на погіршення опанування всіх навичок, на погіршення поведінки дитини, на погіршення її когнітивних властивостей. Тому ми маємо завжди дбати про сон. Вчасно дитину вкладати, знати якісь базові такі потреби і знати, коли вкладати спати. Бо дуже часто така ситуація, що батьки зовсім не знають ніяких основ, бо в нас, на жаль, права за кермо автомобіля можна сідати тільки коли ти прийшов в курс і отримав права. А дитину можна завести без всіх там прав і дозволів. І тому є таке, що зовсім не розуміють люди, коли там дитинку тут вкладати спати. І для того, щоб зрозуміти, кому ж, в кого ж все в порядку, а кому ж потрібні якісь наші поради або втручання, ми маємо розуміти, що таке поганий сон. Питання, які ми будемо розглядати, я всі писала в пості, якщо хтось не читав, то я буду по цим питанням, не буду відволікатися, бо тема, вона дуже-дуже велика, і ми все не можемо в одному ефірі там розказати і все пізнати. Тому я хочу акцентувати на тих питаннях, які визивають якісь дискусії, які дискутабельні, які такі не дуже однозначні, щоб була тема для продовження розговору. По-перше, нам потрібно зрозуміти, що таке гарний сон, а що таке поганий сон. І, на жаль, можу розчарувати всіх, тому нема такого чіткого визначення, що ж таке поганий сон і що таке гарний сон. Сон ми оцінюємо по двох головних показниках. Це навіть по трьох, якщо так взагалі брати. Перший – це тривалість сну, і другий – якість сну. Бо ви всі знаєте, що можна одну же ту тривалість сну мати, наприклад, в день і вночі, це буде різні відчуття після цього сну. Якщо ви 8 годин поспали в день, наприклад, поспали вночі і проспали після Нового року, там після зустрічі Нового року, лягли у 7 і встали у 2 дня, то відчуття у вас будуть зовсім інші, ніж ви лягли там у 10 і встали у 6, або у 12 лягли і встали у 8. Тому ми маємо не тільки оцінювати ту тривалість, ми маємо оцінювати і коли той сон стається, бо це теж дуже важливо. Якщо не фізіологічний час для сну, як для дитини, як і для дорослого, то вже відновлювана та функція сну буде менш значуща. І сон повний або фрагментований, це теж має значення. Для дитини маленької неможливо, щоб вона спала всю ніч, бо вона має прокидатися для того, щоб поїсти, бо шлуночок маленький, для того, щоб доторкнутися мами, бо це теж їй потрібно знати, алло, мама, ти є, чи нема, чи мене вже ти вкрали. Тому потрібно цей контакт маленькій дитинці. І тому вона прокидається частіше. Але потім сон дозріває, і тоді вже починається пробудження, це менше і менше. Як ми можемо зрозуміти? Так, кажіть, що ви хотіли? Я хотіла спитати, мабуть, багато батьків будуть питати, який саме вік, коли дитинка потребує мамою чи папою відчувати вночі. Коли наступає такий вік, коли дитинка спить всю ніч і вже сама вона, ніхто їй не потрібен? Отут такий капкан, що батьки очікують, коли ж вона буде спати всю ніч. Ми не спимо навіть дорослі всю ніч безперервно. Ми маємо пробудження, мікропробудження між фазами сну. У дорослого пробудження наступають десь через 1,5 годинки, а
нами не відзначаються. Тому ми прокинулись, перевернулись на інший бочок, там поправили собі ковдрочку, подушку і спимо далі. І навіть ми не запам'ятовуємо ті пробудження, якщо у нас все в порядку, якщо ми оцінили безпеку. Тобто це для так природньо, генетично, для оцінки безпеки навколишнього середовища. І це природою закладено таке. І щоб ми не, там не дуже не було в нас яких залежувань там. М'язи наші теж потребують відпочинку. Якщо ми будемо на одному боці лежати, то знаєте, якщо там нас вирубило і ми так пролежали, то не дуже, дуже комфортні відчуття. І тому ми пробуджуємося і перевертаємося. Якщо зняти так на відео, як ми спимо навіть дорослі, то всі пробуджуються. Але це не є проблемою, якщо в нас в голові немає якихось там справ, якихось таких емоцій, які ми переживаємо. Тоді ми заснули далі і не пам'ятаємо, що ми пробуджувалися. А якщо в нас щось там або в голові крутиться, або фізично дискомфортно, то ми далі нам важко засинати. І дитина так само. Якщо дорослий пробуджується і далі засинає сам, то для дітей буває важко заснути, і в ранньому віці діти потребують нашої допомоги. До 3 місяців – це абсолютно нормальна тема, до 4 місяців. І навіть до 6. Більшість дітей прокидаються дуже часто і частіше потребують нашої допомоги. Після 3 місяців ми очікуємо, що ці пробудження мають бути меншими, і дитина має навчатися потрошки десь там засинати без нашої участі. Але в цьому віці бувають такі помилки батьків, які самі привчають до того, що дитина чекає на їх допомогу. Тобто дитина не вчиться сама там знайти собі дозу і заснути, а вона просто стає залежною від допомоги батьків. І тоді сон замість того, щоб покращуватись, він погіршується. І от десь у віці 6 місяців ми вже можемо зрозуміти, чи то є проблема, чи нема проблеми. Потрібно не мати великих очікувань, бо якщо до мене приходить на консультацію мама, я завжди питаю, що які проблеми у вас, що ви хочете там досягнути, і вона пише там дитині 6 місяців, я хочу, щоб спав всю ніч. Вибачте, ну це неможливо. І вся ніч для 6 місяців, це коли дитина спить там десь 4-5 годин непреривно. І це вже називається вся ніч. І коли в нас просто побільшають проміжки між пробудженнями, і дитина засинає там, або зменшує вашу допомогу, або ви пошикали, або ви погладили, або навіть взяли на ручки там, і дитина після того легко заснула, то не є проблемою. А коли ви вже маєте лише один спосіб її вкладання, любий, там немає значення який, або дитина засинає тільки при смоктанні грудей, або тільки при люлянні оцьому. Тоді вже це є залежність якась, і якщо тут не попрацювати, то дуже довго ви будете з цією залежністю мучитись, так скажемо, боротися і мати поганий сон і ви, і дитина. І тому, повертаюся до того, як оцінити, чи поганий сон, чи гарний, ми оцінюємо загальну тривалість сну. Ми оцінюємо поведінку дитини між снами, тобто якщо дитина гарно почувається, вона нормально рухається, має нормальний настрій, значить, їй хватає того сну, навіть якщо там з нашого боку, то здається, дуже часто прокидалася там або погано спала. Частіше за все мама чи папа починають бачити, що дитинка десь вона істерить трошки капризною така. І тоді питання йде по поводу сну, тому що розуміючи, що щось йде не так, десь дитинка немає в неї відпочинку, тому вона так себе веде. Тобто все ж таки щось засмучує батьків, тому вони і звертаються до нас. От звертаються до нас, коли вже немає, терпець рвався, називається. Тобто, взагалі, поганий сон оцінюється ще з позиції батьків. І різні батьки оцінюють один і той же сон дитини, по-різному. Тобто, для однієї мами немає проблем, коли вона там спить сумісним сном, дає дитинці груди, сплять вони далі, і все це, всі вони гарно почувають. А для іншої, коли вже настає такий день, такий час, коли вона вже не може. Болять груди, болить бок, він висить на грудях, я вже не можу.
І от коли вже не можу, це та стадія, коли потрібно втручатися. Да, ми не можемо зробити так, щоб дитина там менше прокидалась. Ну, ми можемо там в деяких випадках, коли ну, зовсім там режим поганий і зовсім не фізіологічно, ми можемо там підлагодити режим, і дитина менше буде прокидатися. Ми можемо попрацювати над способом засинання, коли він вже заважає, коли він допомагає, дитина швидко вкладається, там спить якісь ну, достатні проміжки часу, не потребує такого втручання дуже-дуже частого. Ну, все це нормально, і ми чекаємо, поки дитина дозріє, у кожного свій час дозрівання. Але коли мама вже не може отак, тоді потрібно змінювати. Бо для дитини важливо, щоб мама була в ресурсі. Для дитини важливо, щоб мама не мала депресії. Бо поганий сон дитини, він чітко пов'язаний з депресією мами. І далі вже таке коло, по якому ми йдемо. І саме найстрашніша для дитини мама в депресії. І тому, якщо потрібно, для того, щоб мама вийшла з тої депресії, не тільки там медикаменти, не тільки втручання там психіатричне, психологічне, але й налагодити сон дитині, це потрібно робити. Бо далі дитина буде страждати від тої мами, яка не виспалась і вже вона не може того терпіти. Тому поганий сон – це така дуже складна ситуація, коли не можна порівняти з нормами і сказати, оце норма, оце ні. Тут дуже потрібно аналізувати все в комплексі, оцінювати і мамин настрій, мамине відчуття, і допомагати мамі, бо якщо мамі не дати допомогу, то нічого не вийде і при роботі. Це дуже-дуже-дуже важливо, тому що коли втручатися, коли не втручатися. Якщо є питання по цій частині, будь ласка, хто нас слухає, то задавайте, і я можу там підвідти коментувати. А можна я задам питання? Ми, скоріш за все, наша мета цього марафону – навчити і показати батькам, як робити не так, щоб вони себе довели до краю і потім хваталися за любі ніточки і робили все, щоб все випробування проходили з дитиною, аби знайти, що допоможе. А наша мета – саме навчити і показати, як вірно робити, будучи молодими батьками. Тому, якщо можна, щоб ми прийшлись по основні моменти, на які треба звернути увагу молодим батькам, щоб не виснажитися і не довести себе до... Перше, треба готуватися до того, що діти часто прокидаються, і ті історії, коли поклали дитинку в ліжечку і вранці її взяли від тіля щасливу з посмішкою, то більше такі ілюзорні штуки. І коли у нас такі високі очікування, тоді велике розчарування від того, що так не стається. Коли мама під час вагітності думає, що от народиться дитинка, вона буде там їсти і спати, а я під час того, як вона буде спати, буду приймати ванну там з лісками рот, то потім все рушиться, і потім дуже важко їй зрозуміти, що отак воно є. Дитина до 3 місяців потребує нашого максимального контакту і носіння на ручках, і сумісний сон тут дуже допомагає налагодити годування і полегшити догляд. Але після 3 місяців, 3-4 місяці, дитина вже стає готова до саморегуляції. Це, звичайно, не та саморегуляція, яку там ми очікуємо від дитини в 6 років. Але якщо ми даємо їй таку можливість опанувати ці навички саморегуляції, тоді буде легше. Перше, вночі, коли дитина прокидається, то нам потрібно оцінити, чи потребує вона нашої допомоги. Не кидатися до неї зразу від першого піску. Бо дуже часто таке буває, коли вони хничуть у стадії сну і плачуть у стадії сну. І коли ми їх беремо на руки в цей час, то ми порушуємо сон. І потрібно робити таку паузу між тим, як втручатися. Або голосом, ну, так, ступенчата, або голосом ми трохи чи-чи-чи-чи-чи, або по матрасику ми там хлопаємо, спи-спи-спи-спи, або погладжуємо. Тобто, отак, далі наша допомога збільшується. Ми не чекаємо, що просто вона там плаче, а ми там на якийсь годинник дивимося, щоб засіч якийсь час до невтручання. Але робимо паузу при цьому, і тільки коли бачимо, що дитина дійсно потребує нашої уваги, то, звичайно, ми даємо допомогу, якщо вона потребує. Тобто пауза перед втручанням. І дуже часто буває таке, що дитина далі заспокоює.
тренується і далі, вона спить. І якщо ми даємо кожної ночі таку тренування таке, то тоді шансів, що вона зможе там колись щось зробити сама, збільшити. Це не означає, що ми там прив'язаність порушуємо, що ми не звертаємо уваги на її потреби. Ні. На всі потреби ми звертаємо увагу, бо до 3 місяців ми маємо звертати увагу на кожний піск, ну майже, до 2 так точно. Бо дитина має відчувати себе в безпеці, дитина має зрозуміти, що батьки такі надійні, що їм можна довіряти. І ми даємо таку допомогу. Потім трохи, ну як ми виховуємо дитину і ті ж навички, ну, ми ж не 2-місячну дитину, не стаємо на ножки 2-місячну дитину. А ми ж вже тоді, коли вона готова, ми її спускаємо на того, щоб вона лежала на підлозі, коли прийде той час. Тобто, після 3 місяців наступає той час, що ми маємо дати дитинці таку можливість. Ми можемо на перший денний сон, коли вже там починається приблизно пробудження в один і той же час, там це після 4 місяців, і перший денний сон стається в один і той же час. Ми можемо на перший денний сон класти її в ліжечко і давати їй допомогу в ліжечку. Тобто не давати повністю, щоб вона заснула тільки на ручках. Давати таку можливість, щоб вона вчилася. Бо якщо ми не даємо зовсім такої можливості, ну як дитина навчиться? Це, якщо ми хочемо, щоб дитина навчилася ходити і при цьому носимо її на руках і боїмося, що вона там впаде на цьому. Тобто, коли ми даємо можливість там вчитися, тоді дитина і навчається. То ж саме і це. Тобто, даємо багато різних способів засинання. Якщо вже у вас тільки один спосіб, це маленька така проблемка. Не доводьте до того. Шукайте різні способи. Давайте, щоб дитина і у візочку заснула, і на ручках, і на грудях, і колись на ліжечку при погладжуванні. Якщо у вас буде багато способів засинання, у вас менше буде таких проблем подальшого. Далі. Тобто якась пауза перед втручанням, коли дитина вже після 4 місяців, ми можемо потрошки давати їй можливість колись там заспокоїтися з нашою допомогою. Це не значить, що ви поклали дитину, вийшли в другу кімнату, чекаєте, що вона там засне. Не буде того, буде плач, навіщо нам плач, нам не потрібно того. І що ще дуже важливо, щоб не було такого, то з раннього віку ми такий ритм маємо встановити, коли ми пробуджуємось і годуємо на пробудження, а не на засинання. Тобто, коли у вас і на засинання буде, звичайно, то впаде. Але при такому маленькому проміжку часу між снами, то буде таке, що вона буде засинати без годування. А коли це годування? І тоді не буде такого, не буде формування залежності або менше вірогідність того. Ну, оце так. Далі, що я хотіла сказати, чи пов'язаний сон, у мене тут написано, чи з опануванням моторних навичок. Так, дійсно пов'язаний, але тут така обоюдостороння зв'язок такий. Тобто, коли починається опанування моторних навичок, сон дитини погіршується. І це ми теж маємо знати і маємо до цього бути готові. І стимулювати дитину до відпрацювання цих навичок в день. Тобто, коли дитина почала перевертатися, то ми маємо їй дати можливість, щоб вона переверталась в день дуже багато разів до сну. Бо якщо ми не відпрацювали це, вона буде відпрацьовувати це під час сну, особливо під час нічного сну, а вона не знає, як повернутися назад. І це їй дуже важко, і вона плаче, потребує вашої допомоги. І так ви приходите кожного разу і теж даєте сигнал, що без мами тут нічого не станеться. Маму треба звати відразу і не самому нічого не робити. Далі, що ще дуже важливо пам'ятати, що у дітей, у яких сон гарний, вони цей період погіршення сну, пов'язаний з опануванням моторних навичок, проходять краще і швидше, ніж ті, в яких і був поганий сон. Тобто діти, які погано сплять, бо їм важче навчитись, бо у вісні ми заводимо ці навички до автоматизму. Тобто в нас формуються такі нейронні зв'язочки у мозку між рухами і керуванням, центрами керування в головному мозку. Тобто працюємо над сном теж для того, щоб дитині було легше. Що стосується когнітивного розвитку, емоційного розвитку, соціокомунікативного розвитку емоцій, то тут дуже тісний зв'язок з
до дітей дошкільного віку і шкільного віку, і там ну дуже дуже такий тісний зв'язок. Цей молодих питань, бо немає таких досліджень, які влаштовували всіх. Тобто всі дослідження обмежені і ну є до чого причепитися в тих дослідженнях. Тому я б заспокоїла матусь, що якщо у вас дитина там 4-місячна, 5-місячна погано спить, це не означає, що вона там буде в школі погано вчитися. Такого нема. Діти адаптивні. На це впливає дуже багато різних ще додаткових факторів, генетичних в тому числі. Але якщо сон поганий і ми маємо що зробити, ми можемо що зробити, то ми маємо, ну мусимо покращити це, що під впливом нашої уваги, що ми можемо зробити. Тобто не завжди ми можемо щось покращити. Є діти з таким темпераментом, які ну дуже погано сплять. Що б ми там не робили, ну звичайно, можемо щось там крок вперед зробити, але ідеального там не досягнути. Більшості випадків про це менше кажуть, всі хвастаються своїми гарними там результатами, гарним досвідом про те, що десь там у когось щось не вийшло, ніхто про це не каже, але є такі діти, яким ну, яких особливості такого сни, вони потребують більшого контакту з мамою, і ми маємо надавати той контакт. Хоч не завжди той самий контакт покращує сон. Тобто тут дуже така складна ситуація, бо якщо ми думаємо, що от ми візьмемо дитинку до себе в ліжечко, і там вона буде спати, є дійсно такі діти, які сплять краще. А є діти, які сплять краще, коли їх поклали в своє ліжечко. І мама не пахне тут своїм молоком. І мама тут не дихає, вибачте, не пукає, не буде з мене. І коли оце це трохи роз'єднання, тоді бувають покращення сну. Тобто тут індивідуально потрібно дивитися на кожну дитину, на кожну родину, вивчати такі індивідуальні потреби і комплексно вирішувати ту проблему. Тобто я зразу про цей про сумісний сон скажу, що сумісний сон не завжди вирішує проблему. Сумісний сон дуже гарно налагоджує грудне годування. І в перший місяць, якщо ну, мама запланувала собі цей сумісний сон, тобто це не реактивний сон, є сумісний сон запланований, коли мама вивчила все, вона знає всі плюси сумісного сну, вона хоче це, і вона все підготувала для того сумісного сну, все вивчила про безпеку сну, про сумісного сну, найголовне, щоб був він безпечний. Тоді це все нормально. Коли мама думає, що от дитина буде спати тільки в ліжечку, я ніколи її не візьму до себе в ліжечку, я буду отака, отак дуже правильно, і коли вона там після першого-другого тижня десь вранці вже каже, на сьогодні, і бере собі дитину в ліжко, а ліжко – це диван. І вона не подумала, що там як потрібно дитину обезпечити. І потім стаються оці неприємні, страшні випадки, яких ми не хочемо, щоб допускали. Тобто, якщо вже краще запланувати сумісний сон правильно і спочатку, а потім вже перейти вчасно до сепарації, до окремого сну, якщо вже мама так вирішила. Тобто нема такого правильного і неправильного. Нема так сказати, що тільки сумісний сон призводить до того, що все буде добре і сон буде добре. Так само і в окремому ліжечку. Якщо дитина потребує вашого контакту, а ви її сепаруєте раніше, ніж вона готова сепаруватися, то теж буде процес. Тобто треба відчувати своє серце, знати свою дитину, її потреби, знати матчастину, вивчати все про сон. Там, ну, не все, там не потрібно дуже загодуватися. Якісь основи, ми вивчаємо про годування, ми не годуємо дитину котлетою з місячний вік, тому що ну, чогось ми знаємо, що її потрібно годувати там, специфічним способом. Ми вивчаємо все про прикорм. А про сон думається, що це само собою влаштовується. Так не працює. І в більшості, от коли вже дитина після року і спить сумісним сном, і є проблеми зі сном, то це все потрібно вже закінчувати. Сумісний сон вже потрібно закінчувати, переводити дитину в ліжку. Але грамотно, не так, що ми вже не можемо, як ви кажете, щоб не доводити себе до того стану, в
коли мама вже каже, все, я не можу, я сьогодні тебе кидаю в ліжку і роби там, що хочеш, бо я вже не хочу, щоб ти до мене торгнув. Не потрібно себе доводити до того, все потрібно робити вчасно. Якщо відчуваєте, що це вам вже не комфортно, то це потрібно і вирішувати. А скажіть, будь ласка, якщо вночі дитинка так потребує маму, чи може це бути свідченням того, що мама не додає своєї уваги, свого тепла в день, займаючись домашніми справами, відволікаючись, наприклад, на, ну, багато мам працюють онлайн. Тобто, можливо, якось треба відкоригувати цей момент в день, щоб дитинка спала і мама теж добре спала вночі? Звичайно, це головне, з чого потрібно починати. І я всім кажу, що ви, коли ввечері годуєте грудьми, наприклад, ви маєте відкласти телефон, ви маєте відкласти думки свої і дивитись на дитину так, як ви її побачили в першому пологовому будинку. Ну, всі пам'ятають це перше годування і перше торкання, і це там все таке прекрасне. А потім ми переводимо все в район автоматизму. І вже забуваємо про це. І вже ви думаєте, що ви 24/7 з дитиною. А ви не 24/7 з дитиною. Дитина не отримує вашої уваги тієї, якої вона потребує. Тому при годуванні, особливо ввечері, ну на сон, так я всім це рекомендую, ви маєте не тільки відкласти телефон і не і виключити телевізор, наприклад, а взагалі думки свої відкинути і дивитись на дитину, і давати їй оцю просто представляти, що ви там на неї фонтани своєї енергії направляєте, фонтани своєї любові. Струмені такі любові, окрім того, що ви годуєте. Навіть якщо ви не грудьми годуєте, ви годуєте там пляшечки. Або не вже там дитина в тому віці, що ви не годуєте дитини. Ти обійміть її ввечері, там пошепчіть з нею. Ну таке дайте максимум свого контакту, і це дитині буде достатньо для того, щоб спокійно заснути. В багатьох випадках, якщо ви це не робите. Ну, якщо робите, то це дуже добре. Але це дуже така часта ситуація, коли дитина не отримує свою увагу. Це не єдине. Це не так, що 100%. Але якщо цього нема, то далі немає куди йти. З цього потрібно починати. У нас є питання стосовно пустишки. Як вона впливає на сам сон? Як вона допомагає чи ні? Це ж діти по-різному, і взагалі смоктання – це таке саме дійсне заспокійливий засіб. Для дітей, ну, десь до 6 місяців, так абсолютно точно, далі, як ви там різні діти і по-різному вони там на те реагують. Коли нам пустишка допомагає засинати, це прекрасно. Коли ви дали, заснули, і потім дитина не потребує її кожної там хвилини або кожного циклу сну, то все прекрасно. Якщо це стається вже так, що як тільки вона з рота випаде, а вона ж випадає з рота, бо якщо дитина повибився в сон, то це має глибоку сну, сім'я і пустишка та випадає. І коли дитина просинається від того, що випадає пустишка, їй потрібно знову вставити, то це вже не є не окей. І ми маємо з цим попрацювати, щоб мати гарний сон. Тобто можна залишити дитину на соску на заспокійку, на заспокоєння перед сном, щоб дитині розслабитись. І потім її забирати до того, як дитина засинає. Взагалі всі ваші способи засинання, ще повертаюся до того, що зробити, щоб не було залежності. Просто від самого початку ви маєте відслідковувати ваші оці допомоги при засинанні і зменшувати їх до засинання дитини. Тобто, якщо ви там качаєте, ви бачите, що дитина вже розслабла, зробіть паузу, менше амплітуду того колисання, щоб дитина засинала в більш-менш статичних умовах, щоб вона засинала з меншою вашою допомогою. Годуєте грудьми колись там, ну, щоб у вас було не тільки, що він на грудях заснув. Поготували і потім що-небудь там якусь дію або трохи погойдали з меншою інтенсивністю, бо від качань легше відійти від того, що груди. І так от саме з пустишкою. Забирайте її до засинання дитини. Або вчіть дитину, якщо вона вже може, ну там дитині, наприклад, більше 7 місяців, ну 9, так вже точно має получатися, вивчіть дитину саму її знаходити. Тобто накидали собі пустишок там у ліжечко, і ручкою вивчите, ви берете її ручку і лапаєте по цьому по ліжечку, щоб вона сама знаходила.
знаходила і сама її розробляла. Коли пустишка не залежить від вашого втручання, це гарний спосіб саморегуляції. А коли пустишка вставляється лише вами, то це не гарний спосіб. Так, я зрозуміла. Тобто це все зв'язок з пустишкою зв'язане з тим, що сосальний рефлекс проходить у дитинки після 6-го місяця. І це пов'язано з тим, що значить, починається прикорм з ложечки. Ну, тобто, все фізіологічно, треба, щоб матуся та тато знали всі ці предпосилки, які дає сама природа, що пустишка потрібна лише спочатку, перші 6 місяців. І ще такий момент, ми затронули тему колихання на футболі, чи як коли мама пляше з дитиною. Дуже часто я сталкиваюся з такими моментами, коли мами кажуть, я її гойдаю, а вона криче. Тобто мені з вашого боку хочеться почути, що коли мамі треба сказати стійте, годі, дитина оре, не просто так. Я ще хочу повернутися до пустушки, що пустушка, вона, по-перше, не має застосовувати, коли не влаштоване грудне годування, от на перші там тижні, 4, 6, 8 тижнів кожного по-різному, коли ми ще тільки пристосовуємось до смоктання грудей, пустишка нам буде заважати. Коли в нас проблеми з грудним годуванням, пустишка нам дуже заважає. Але з іншого боку, пустишка доведено трохи, там теж такі дуже важливі докази, але зменшує ризик синдрому раптової дитячої смерті. Тому навіть там рекомендується. Але тут на розсуд батьків не потрібно привчати до пустушки, щоб спеціально там щось попередити. Ні, пустишка задумана для того, щоб заспокоїти дитину. Якщо вона заспокоїться з пустишкою, ну добре. А якщо вона випльовує ту пустишку, ну значить вона їй не потрібна. Якщо таке грудне годування, то дитина дуже часто не погоджується на якісь резинові мамозамінники. То не потрібно. Що стосується цього колисання, люляння, гойдання і на підболі. Коли дитина вам вже кричить, то вона вже кричить, мама, що зроби інше, я вже не можу на цьому підболі бути потрясення мозку. Коли дитина погоджується засинати, ну то інша справа. Але ви маєте просто зменшувати ту амплітуду, робити паузи в тому гойданні, щоб зійти з того. Гойдає 12 кілограмів, то вже інша справа. Тому вчасно зупиніться. Дитині колисання, то теж потрібно в перші місяці життя, а потім, як і дорослим, воно вже мішає, спробуйте заснути при колисанні. Та ви дуже дуже втомленість має бути велика, щоб так заснути. Тобто всьому свій час. Якщо там на перші місяці це допомагає трохи розслабити дитину, робіть, але не гойдайте її до засинання. Я кажу, що дитина вже спить, чого її гойдати. Бо мама вже автоматизм, от вона Люлю колисає, не може зупинитися. Вже страшно, але як зупинюсь, то дитина прокинеться. Ви маєте змінювати звичку поступово, трохи зменшувати амплітуду, робити паузи в цьому колисанні. І тоді ваше перше завдання, щоб дитина заснула в статичному положенні. Потім вже з футболами пересаджуйтесь там на дивани, трохи погодуйте, а потім вже можна перекладати там, це вже і не стало. Далі. А давайте я закінчу ще з цього, що я вже планувала про грудне годування. Дуже багато в мене запитів, я хочу завершити грудне годування, тому що дитина погано спить. Я прошу вас ще раз, не робіть помилок. Для того, щоб завершення грудного годування не приводить до покращення сну. Так дуже-дуже рідко буває. Бо якщо ви забрали одну модель засинання, наприклад, смоктання грудей, і не дали іншу, ви будете мати проблему. І 100% ви до чогось іншого привчите. Тобто дитина ж не буде спати, бо вона не знає як. І якщо ви не дасте їй груди, то ви будете качати. І будете весь день, всю ніч качати. Тобто потрібно навчити спати, засинати мінімум. Перша стадія – це засинати без грудей, а потім вже можете це готувати. Я коли розказую на консультаціях, як це зробити, то я часто ввожу додаткові годування грудьми.
забирати на саме засинання. Тобто зовсім не потрібно. Дуже багато мам продовжують годувати грудьми і при цьому гарно сплять. Тобто це не є прямою кореляцією груте годування і поганий сон. Ні, навпаки. І я знаю дуже багато дітей, які на штучному годуванні, які випивають по 5 пляшок суміші, по 5 бутилок манної каші, це і в 2 роки, і в 3 роки, і в 3,5 навіть у мене була така найстарша дитина, яка випивала по 5 бутилок суміші за ніч. Вона не знала, як спати по іншим способом. То вже проблема, і то вже така довга проблема. Її потрібно було вирішувати значно раніше. Тому не завершуйте грудне годування з метою покращити сон дитини. Ви можете отримувати зовсім інші результати, на які ви очікуєте. Робіть це правильно. Так, тепер кажіть ваше запитання. Перше запитання стосовно того, що дуже часто я теж бачу, що деякі матусі, тому що від того, що вони не знають, як вкладати дитинку в день без грудей, найчастіше так це буває, в 2 рочки закінчується грудне вигодовлення або штучне спляшечки, і мама каже, все, ми перестали спадки. От мені от питання у нас йде, що дитинки 3,5 рочки, і мама каже, ну можливо, нам треба повернути знову денний сон, тобто це не пізно. Скільки ще раз скажіть, в якому віці? 3,5 роки. Дитині з денний сон потрібен краще, якщо до 5 років. Ну, не всі. Є діти, які після 2,5 років вже погано вкладаються, після 3 років не сплять. Якщо дитина тягне цей час неспання від ранку до вечора і гарно себе почуває, не капризує, ну, або не всі капризують, звичайно, ну, в міру, так, якось. Нормально розвивається, то, може, вона вже не потребує того нічного сну. Вибачте, денного сну. Але вночі в неї має бути довгий, непреривний сон і не менше 12 годин. Ну, в цьому випадку, якщо нема денного сну, то 12 годин вночі в цьому віці це обов'язково має бути. Можемо встановлювати тиху годину в день, щоб ми так, ну, ініціювали цю тиху годину, давати дитині дозвіл не спати, бо діти дуже часто мають опір самому слову спати, вже втомились від того супротиву. То ми вкладаємось там в ліжечко або на диван там, читаємо книжки там, лежимо, це ми не дивимося, бо то не відпочинок. А ну, щось таке спокійне, ну, книжки взагалі це гарна справа, або розповідаємо ці казки, або читаємо книжки, і годину, або на мінімум 40 хвилин ми просто залишаємося в такому горизонтальному стані, відпочиваємо. Кажемо дитині, ти можеш не спати, якщо хочеш, ти можеш не спати, бо тоді вони краще засинають. Коли близько до 40 хвилини там вже ви бачите, що дитина хоче заснути, хай тоді дозволяємо годину поспати, то тоді будемо, що дуже важливо. Але якщо не спала, полежала, і потім, ну, в неї дуже багато енергії і нормальне самопочуття, нормальний настрій, ну, так нормально. А якщо поганий сон і вночі, і нема сну в день, то краще повернути той денний відпочинок, але тоді потрібно дуже рано прокидатися в день, не давати цю погану ніч відсипати в ранок. Скажіть, будь ласка, а дуже часто буває, що матуся, коли вона знаходиться перший рік життя з дитинкою, вона, звичайно, ну, і зараз, і во всі віки, у нас татко довго працює, тобто повертається пізно додому. Звичайно, мама хоче, щоб він насолодився дитинкою, щоб вона сама трошки відпочила, тобто вона чекає, а я хочу спитати у вас, можливо, ви скажете, які норми чітко по годинам, у котрій годині краще вкладати дитину першого року життя, спадки на ніч? Так не можна сказати. В нас на ніч це гнучке. І поки ми не перейдемо на один сон, а це десь півтора року, в нас немає чіткого засинання вночі, щоб на годинах було. Вона в нас гнучке. Взагалі, після 4 місяців вкладання на ніч, воно з 6 до 20, максимум до 21 години.
І це дуже погана ідея тягнути дитину до того, щоб тато з нею намилувався. Якщо тато хоче намилуватися, хай стає вранці і милується вранці, а мамі дасть поспати. Ну, ми ж не тягнемо дитину до якогось там, ну, тато любить там суші. І ми ж не годуємо дитину сушами, щоб вони разом, ну, це може не гарний приклад, я не знаю. Ну, зрозуміло. Так. Що таке, що... Ні. Якщо дитині потрібно спати о 7, а тато приходить до 9, і мама з тарахтушками, з бубнами, там, щоб тільки тато намилувався, ну, вибачте, дуточка. Для дитини це фізіологічна потреба. І, ну, вона буде перевтомлена, вона буде погано спати. І тато прийде і не зможе погратися, бо дитина вже, ну, така роздратована, збуджена і плаче, і що від того гарного. Mm-hmm. Ні, краще, якщо ми вклали вчасно, у мами є час, якщо тільки, в чому суті? Якщо тато хоче погратися, або мама хоче відпочити, щоб тато знову погратися. Так вкладіть її вчасно і відпочивайте вас до 12 години, mm-hmm. 5 годин на себе. Ну, чи це мало? Так. Абсолютно нормально. А скажіть, будь ласка, коли ми вирішуємо, скільки годин, ну, вичитуємо, скільки годин дитинка повинна спати, нам краще рахувати з моменту її, ну, тобто зафіксувати нам час вкладання чи час просинання, від якого моменту нам зробити старт і далі все вирішувати далі? Ми рахуємо сон з того, як дитина заплющила очі. Так, заплющила очі, і це вже почався сон. Я трошки не про це. Коли ми враховуємо, що 10 годин дитинка спить, потім там 2 годинки, нехай так, я для більш дорослих дітей, 2 годинки вона спить в день. Але нам краще, щоб зафіксувати режим, щоб вона звикла, від того, що вона, наприклад, у 9 годині ночі спить, і ми враховуємо, що вона там прокинулася о 6 ранку, ми враховуємо, що вона поспить в день довше. Чи нам краще це в 6-7-8 ранку вона прокинулася, і ми вже з того моменту, тобто який момент нам зафіксувати? Момент вкладання на ніч чи момент просинання? Ми ж не можемо там в 9, а потім в 10 ранку прокинулася, чи в 12 ночі і в 11 в день. Тобто в нас ж повинен бути фіксований режим? Фіксований режим у нас десь після 9 місяців починається, до того в нас більше ритм, чим режим. В нас біоритми формуються дуже повільно. І починають вони формуватися десь після 4 місяців. Коли в нас дитина починає пробуджуватись десь в один і той же час. Оце початок того, що ми можемо починати формувати той режим. Але цей режим буде стосуватись лише пробудження і потім десь 5-6 місяць першого денного сну. Я дуже багато писала про ці режими, якщо хтось хоче, зайдіть на мою сторінку і подивіться, там про режими дуже багато. І от ми маємо допомагати дитині ці біоритми формувати і не збивати. І коли в нас дитина прокидається, наприклад, о 6 ранку або 6:30 кожного дня, і вчора, і сьогодні, а нам хочеться дуже поспати, і ми їй даємо груди, наприклад, притискаємо і спимо, ми не будемо мати гарний сон далі. Дитині потрібно дати трохи неспання того, час бодрості, щоб трохи вона там погралася, годинку, півтори, там для різного віку, різна, і потім вже вкладаємо на перший денний сон. І от у нас після цього віку десь і є вже близько на годинах з варіабільністю, десь півгодини дитина сама це встановлює. У нас у голові є будильничок такий спеціальний, і в нас у дорослих є, у дітей він починає формуватися після 4 місяців, який нам дозволяє прокидатись без будильника. Якщо в нас кожного дня один і той же порядок дня, ми встаємо в один і той же час і лягаємо в один і той же час. І щоб був гарний сон дитини, ми той будильничок повинні правильно заводити, допомагати йому працювати. Якщо в нас буде, ми будемо плекати, то допомагати дитинці пробуджувати в цей час, коли вона готова, а не тягнути штучно до 8-9, щоб нам було самі прокидатися, то тоді вже буде гарний в нього розпорядок. Тобто ми не даємо спати довше, ніж півгодини по відносно вчорашнього дня. Наприклад, вчора прокинулася 6, ну якщо вже починається все, ми тоді допомагаємо встановленню цього режиму.
вчора прокинулася 6, а сьогодні 6.30 спить, ну потрібно потрошечку розбудити. Вчора 6.30, сьогодні 7. І оце ну, годину туди-сюди, але з вчорашнім днем. І в 7 вже такий час вже вставати. І коли ми будемо отак відносити, то тоді дитина буде сама прокидатися. Тоді не потрібно її будити, вона сама вже встановить той свій графік. І потім після цього встановлюється перший денний сон. Теж він плюс-мінус на якийсь там вже предсказуємо вже. І тільки до 9 місяця вже там денне засинання, фізичне засинання починає десь там приблизно на той же час. А в інший час ми дивимося на час між комфортний час, який вона може не спати. Це індивідуальний час. Ми, звичайно, маємо знати приблизні там статистичні коливання і орієнтуватися. Бо якщо ми там будемо або дуже часто вкладати, або дуже рідко, навпаки, ми не знаємо, що дитина там трьохмісячна може спати тільки 3 години. Ми там її спагрізочкою за це відволікли і вкладаємо через 3 години. Вона вже не може вкладатися, репетує. То вже погано. Тобто ми маємо знати якісь вікові особливості, але шукати, що підходить нашій дитині конкретно в нашому. А з великим варіабельності, бо воно залежить, скільки було снів, які вони були потривалість, якщо всі були короткі, ну щось не завдалося там, не могли подовжити, то тоді значно раніше вкладаємо. А якщо там ну, гарні були денні сни, то можна трохи пізніше. Ну так режим встановлюється. Тобто нема таких, я не можу навіть сказати, що на 7 місяці це отак, отак. Людмила Олександровна, тема сну – це дуже важлива і дуже цікава тема, але в нас вже залишилось трошки часу, і у нас останнє питання про те, мама питає, якщо дитинка спить сама в своїй постільці, в своїй кроватці, і вона вже не вкладається з грудьми, тобто вона самостійно все робить, чи можна вже її приїжджати дитинці в іншу кімнату? Вік був не вказаний. От краще, коли дитина спить до 1 року в кімнаті з батьками. А після року вже можна переїжджати, якщо є така можливість. І, звичайно, коли ви вже навчили там дитину самостійно засинати, то вже дуже гарно буде, якщо ви не будете заважати своїй активністю і спати, бо вона спить більше, а ви менше. Тоді і таке. До року всі рекомендують краще спати. Дівчинка написала 1,6 рочку. Так, але тут має бути спочатку ліжечко таке ж саме, як в якому ви спите з великими бортами. І дитина має спокійно вкладатись, бо якщо дитина там вже навчилась, якщо у дитини є супротив сну, вона навчилась перелазити. Безпека понад усе, зрозуміло, так. Насамперед повинна бути безпека. Якийсь відеонагляд, це дуже багато зараз всяких способів, щоб ви дивились по відео, по спостереженню за дитиною, що вона там робить. А переводити вже в доросле ліжко, яке без бортів. Для безпеки? Дякую. Мені дуже приємно було з вами спілкуватися, але час в нас піджимає, нам потрібно зараз зберегти ефір. Я дуже хвилююся, щоб це в нас вийшло, тому що ми дуже гарні і важливі питання підняли з вами. Я сподіваюся, що це не перша, але не остання наша зустріч. Мені дуже приємно спілкуватися з вами. А насамперед, дуже головна наша мета, що нас об'єднує, це допомога для наших батьків, для молодих батьків, майбутніх батьків, теперішніх. Взагалі, я вважаю і дуже хочу, щоб у нас була єдина місія – це здоров'я наших дітей. Ніяких секретів, ми готові ділитися досвідом, бо ми завжди працюємо в комплаєнсі з батьками, і тоді в нас це наша мета, здорова дитина. Постом, якщо збережемо ефір, і ви там напишете, що якщо ще там залишилось, що ми не освітили. Якщо є потреба в налагоджуванні сну, ви можете
звертатись до мене на сторінку в Директ, і ми то зробимо. Якщо потрібні якісь поради, то, будь ласка, не чекайте у того часу, коли вже терпець урвався. Краще все робити завчасно, правильно, не робити різких рухів, лагідно, і все виходить без всяких там таких супротив і істерик. Було дуже цікаво спілкуватись. Дякую за ваше питання, дякую Family Club за те, що запросили. І сподіваюся на подальше співробітництво і взаємовиділення. Так. Так, дякую вам. Да, всього найкращого. До побачення. Гарного вечора. Миру, здоров'я. Щоб все було добре. Да, дякую вам. Дякую. Ми сподіваємося на зустріч вже не онлайн, а офлайн. Нам дуже ми дуже сумуємо і хочемо всіх обійняти. Все. До побачення. Дякую вам. До побачення. Все добре. Дякую.